Особисто я був у нього в палаті, бачив, які ліки він приймає, в якому стані він знаходиться. І позавчора, і вчора я у нього знаходився. Тому не довіряти цій інформації наразі підстав немає. Підозрюваний перебуває на лікарняному, а згідно статті 156 Кримінального процесуального кодексу України розгляд клопотання відбувається за його участю. В зв'язку з викладеним судове засідання оголошується закінченим. Один із епізодів, який прокуратура інкримінує Лук'яненку, це приховування розбійного нападу на цей магазин. Сталося таке 30 грудня минулого року. Прокурор каже, міліціянт намагався приховати злочин, аби не погіршувати статистику за минулий рік. Доброго дня. Слышала, а тоді ще не працює. А продавчиня ця зараз працює чи ні? Ні. Вона вже? Ні, вона після цього случаю не працює. Другий епізод у справі Лук'яненка – нереагування на повідомлення про незаконний видобуток піску на території міста Суми. У грудні минулого року громадський активіст Олександр Черняк зафірмував, як у районі колишнього рафінадного заводу купають та вивозять пісок. Сьогодні, розповідає, всі звернення до міліції були марними. Зробили другий дзвінок, подождали, це було через часа два, ніяких приїздів слідчих, нічого не було. Потім уехали сюда машины, КАМАЗы, КРАЗы, а машины тут шел целый поток. Прокуратура підозрює, ці нелегальні кар'єри між річкою Псел і залізницею розробляв знайомий Сергія Лук'яненка. Начебто через це начальник міліції і не направляв вчасно працівників міліції на місце видобутку. Натомість попереджав свого знайомого про надходження викликів на лінію 102. Про це йдеться у матеріалах справи. Метою отримання ними неправильної вигляді протиправного доходу від реалізації незаконного видобутку піску не вживав жодних заходів щодо припинення вказаних злочинних дій. Мій підзахисний не вважається обвинуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, які йому інкримінуються. Вагомості доказів, на які посилається слідчий і прокурор, які були надані на обґрунтування клопотання, їх немає. Наступне засідання у справі Сергія Лук'яненка призначене на 16.00 10 листопада. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини.